Доброго здоров'я! Ми знаходимося в студії масажу Михайла Гусь. Ми працюємо вже на ринку 10 років. І тому ми сьогодні вам покажемо, що з закритими очима наш навик за 10 років настільки став крутим, що ми можемо робити і дивитися тіло тільки руками. І тому ми можемо проводжувати масаж з закритими очима. Також, якщо люди хочуть з вадами сліпоти навчитися, то дуже просимо до нас. Це дуже ефективний моделюючий масаж ми робимо для корекції лімфодренажу, зжигання жирової клітини, для того, щоб коригувалася шкіра, насичувалася кровообігом. І по типу того ми створюємо тіло більш красивішим, легким, робимо динаміку в тілі. Такі ще масажі, як моделюючі, вони називаються динамічні. Деякі приміняють таку назву, але від перестанови слагаємих сума не міняється, як то кажуть. Треба робити та й робити, розумієте? Розуміємо. Сьогодні у нас дуже давня наша давня наша дівчинка, котра до нас ходить вже 5 років. Ви бачите самі, яка в неї фігура, які в неї форми. Та лише це не тільки ми. Це ще батько та мати. До речі, коли відбувається така форма масажу, бажано ще людині допомагати з харчуванням, але в нас дуже класна дівчина, вона сама харчується правильно, вона сама на цій на мудроєдінні, можна так сказати. Не їсть не солодкого, не булочок не їсть, не піц, тільки м'ясо. Я віган. Вона віган м'ясний, так що ви можете. До речі, пальчиками все відчуваєш по тілу. І енергетично так само, так? Енергетично тут важливо ще комунікація. Що ви з клієнтом дуже вічливі, постійно на одній волні, щоб були, так? Да? Так. Щоб про булочки розповідали во время моделюючого масажу. Хі-хі-ха-ха. Хі-хі-ха-ха. І це така тема, я вам скажу, вона завжди працює. Дієва, так. Так людина до тебе дуже зворотно розполагається і потім не може від тебе відстати. Каже, давай мені всі масажі, насиліть. Тому все добре? Тому я не скажу, що масажистам стати важко, але до цього треба, знаєте, мати хист. Ну, внутрішній стан мати, що ти хочеш допомагати не заради того, щоб отримати кошти на початку, а від того, щоб вивчити м'язи, вивчити, від чого все працює. Але я вам скажу так, що 90% в людини проблеми – це перше стрес, а по-друге – це як людина харчується. Якщо харчується, змішує пищу, наприклад, хліб там з м'ясом, ну, розумієте, як ви змішуєте самі, то ми маємо те, що маємо. Починається застой судинної системи, лімфа не дуже отікає в правильному положенні 4 мм в минуту. Переходимо на ножки, тут так само ми інтенсивність держимо велику для того, щоб кровообіг